травматичне виробництво. На Коломийському підприємстві мешканці Великої Кам'янки відтяло кисть правої руки. Жінка каже, її випадок далеко не єдиний. Які покарання понесли керівники фірми і яку компенсацію отримала постраждала, з'ясовували наші журналісти. Так, я відтягую його. З того часу, як Ольга Борута з Великої Кам'янки втратила кисть правої руки, минув понад рік. За цей час жінка навчилася робити усю хатню роботу та навіть готує їсти однією лівою. Переважно я собі підтримую постійно щось цією рукою. Так, я їжу кабачки помаленьку і кажу, ніде не спішу, стараюся. Каже, важко однією рукою чистити овочі та фрукти, тому цю роботу виконують її сини – 9-річний Арсен та 10-річний Назар. Можу зробити салати, можу почистити. Бо вона без руки, їй допомагаю. Допомагають сини пані Ользі і одягатися. Футболку, білизну мені важко вбирати. Я мушу просити когось, щоб мені поміг защепити. Ользі Боруті 27. Два роки тому вона влаштувалася на роботу на підприємство «Ескара», що на вулиці Шарлая у Коломиї, складальницею шпону. Це така тоненька фанера. Та пропрацювала недовго, бо саме тут із нею трапилося те, про що, каже, забути не зможе. Я сиділа за станком, складала шпон. Стояв станок, оператор сидів за пультом, зайшов директор і крикнув, чому станок стоїть. Цей не дивиться, що я там забираю сміття, і включаю собі кнопку. Це почало мені затягувати руку під вал, і воно почало руку мені спочатку толочити, потім почало так раз рубати, другий раз, третій раз. Увесь цей жах жінка пам'ятає у деталях, пригадує, колектив допоміг визволити її з-під валів станка. Як усе було, на власні очі бачила на той час співробітниця пані Ольги Мирослава Корпанюк. Після усього вирішила, то для неї тут останній робочий день. Ми почули крики. Я зразу побігла. Я коли бігла, побачила, що Оля вже лежить на станку. І всі бігають, десь, певно, 10, може, навіть і 15 хвилин. Вони це розкрутили, вони її звідси витягнули. Це як сталося. І так після цього я лишила цю роботу. Далі пригадують жінки, Ользі Боруті викликали швидку і, щоб не гаяти часу, повезли на зустріч медикам. Згодом була операційна і жодних шансів врятувати руку, розповідає пані Ольга. Лікар сказав, що вал потолочив, а потім почав ніж рубати, то спасти не могли. Мешканка Великої Кам'янки пригадує, дирекція фірми «Ескара» приходили до неї за увесь час перебування у лікарні два рази. Жінка продовжує, частково представники підприємства оплатили лікуванням. Ми до них дзвонили, можна сказати, випрошували, але вони провозили. Я була в лікарні біля неї всі дні. Вони спочатку два дні приїхали на коліна, ставав пробач, просив, ми зробимо протез. Я це бачила. А згодом, продовжує Ольга Борута, колишні роботодавці, схоже, про усі обіцянки забули. Обіцяли мені горе-море. На даний момент вони нічого мені взагалі не допомагають. Руку вони мені не вернуть. Я би хотіла якоїсь компенсації. Він мені обіцяв протез, він мені казав, що я тебе відвезу до Америки, буде протез, він мені зробить рухливу руку. Петро Курдоба – один із керівників товариства з обмеженою відповідальністю «Ескара», яке займається виробництвом фанери, дерев'яних плит, панелей і шпону. Зустрічатися із нами відмовився. Телефоном розповів, засновники фірми – громадяни Туреччини. Усі разом, продовжує, усіляко допомагали Ользі Боруті після травматичного випадку, оплатили лікування та навіть впродовж року виплачували заробітну плату. Ба більше, продовжує Петро Курдоба, готові знову співпрацювати із Ольгою Борутою. До слова, жінка досі офіційно працевлаштована на ТОВ «Ескара». Відповідно до її інвалідності. Запропонували йти до роботи. Якщо хочемо, щоб платити далі гроші. А як ви уявляєте, щоб людина без руки працювала у вас на підприємстві? Я сказав, що ми їй даємо роботу танку робити. Випадок, який трапився на підприємстві «Ескара», спеціальна комісія визначила як складний, розповідає начальник Коломийського відділення Фонду соціального страхування Руслан Юрійчук. Спеціалісти з'ясували, правила техніки безпеки порушили і підприємство, і Ольга Борута, продовжує фахівець. Під час лікування мешканці Великої Кам'янки фонду була надана допомога 7 тисяч гривень, а ще призначена страхова виплата жовтня 2017-го, а це майже 2,5 тисячі гривень щомісяця. Страхові виплати вона буде отримувати до кінця життя. А ще, продовжує Руслан Юрійчук, фонд соціального страхування сприяє у виготовленні протезу для Ольги Борути у Львові. Її було направлено до підприємства, де зняли мірку для виготовлення протезу. Компенсовується і вартість протезу самого, вартість проїзду. За травматичний випадок на «Ескарі» покарали начальника виробництва. Притягнули до адміністративної відповідальності. Це штраф у понад 500 гривень, розповів телефоном Сергій Кернякевич, керівник сектору розслідувань нещасних випадків управління
управління Держпраці в Івано-Франківській області. А ще зобов'язали підприємство виправити недоліки на виробничій лінії, зокрема встановити захисне огородження. Вони це зробили, дали відповідь, що вони це зробили. А ви перевірили, чи вони зробили? Ми перевіряти виконання того, чи він зробив, чи не зробив, ми зараз кажу, не маємо права. Усі вимоги закону виконані, запевняють фахівці, і з перевіркою на це підприємство вони мають право навідатися аж через 2 роки. Ну а тим часом випадок з пані Ольгою далеко не єдиний на ТОВ «Ескара». За підрахунками управління Держпраці, тут у 2017 році двоє людей втратили чи пошкодили кінцівки. За версією Ольги Боруте, тільки з Великої Кам'янки постраждало 3 людей. Я третя в нашому селі. Це що я знаю. А що я не знаю? Назвати точну кількість людей, які травмувалися на виробництві шпону у Коломиї, керівник «Ескари» не наважується. Скільки людей постраждало на вашому виробництві? Я чую, маю зараз давати таку інформацію. Поліцейськими вже порушена кримінальна справа. Правоохоронці проводять досудове розслідування. Дана громадянка, яка до нас зверталася, винувата в тому, що не дотримала заходів безпеки. Також вину за цей випадок несе її керівник. Далі слідчий буде приймати рішення, до якої відповідальності дана особа буде притягнута. До дисциплінарної, адміністративної чи кримінальної. Тим часом пані Ольга продовжує вчитися жити без правиці і каже, мріє обходитися без сторонньої допомоги. Та є багато моментів, навіть деколи хочеться тої картошки начистити самому вже, і не можна. Та найважче, зізнається, ловити на собі співчутливі погляди перехожих. Взимці краще, бо, розумієте, обрала куртку, там запхала курточку руку, та сам гірше літ. Постійно ховаюся від людей. Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Сергій Угрин, Андрій Гарищук. Події НТК.